Старт чи номер 10? Зараз не бачу. Номер 10? Ну ладно, на старт. Максим Павлютін, прошу. Під клас N, клас новачки, ніколи не приймав участь. Ямаха МТ-07 з міста Харків. Будь ласка, привітаємо нашого учасника з іншого міста, де їхав адепт Джимхани. Старт по готовності. О, як продумався, да? Зараз позиційний питання. Харківські джимхани, вони не сидять на місці. Вони теж катають і онлайн-чемпіонати катають. І самі там практикуються. Дивіться на цей виворот. Теж поспилювали по мною вивечі. Ну дивимося, оп, підхоплення, раз, змішкою, оп, погасився, да, один, ну, стоїв, далі не копав. Трошки, асерміли повністю, ох, бачите, що значить вірмувати кінську перекладку? Як мотоцикл вистрілює, ви переложите сіло і задавили гарно. Розворотить. Не туди. А, ні, туди розвивається. Туди. Я на туди. І хвилина 17.95.